годинниках 7 саме час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Бойовики на Донбасі провокують українських військових, намагаються викликати вогонь у відповідь, щоб звинуватити у порушенні режиму тиші, про які сторони домовилися напередодні 8 березня. Як реагують армійці, бачив Геннадій Вівденко. Спочатку пулеметні очереди були, потім почали у них виходи з РПГ, ручного гранатомета, і міномети. Думали, хоч якась честь у них з'явиться, але ні. Нас почали конкретно обстрілювати. За даними наших бійців, обстріл був небезпечним. Бойовики провокували на вогонь у відповідь, щоб потім звинуватити ЗСУ в агресії. Повна неадекватність взагалі. Брехня їхньої пропаганди, от ці лживі, брехливі, обстрілюють. Режим перемир'я не дотримують. Слава Богу, всі живі, здорові. Під час обстрілу терпець увірвався. Вогонь з боку противника став загрозливим. Під його прикриття могли підійти ворожі диверсійні групи. Українські армійці з дозволу командування відповіли із дозволеної зброї. Адекватно йде. Світло время суток, більш-менш тиша, але як тільки темніє, починається. Приходить і є. Як тільки потемніє, є момент. Наблюдаємо, докладаємо. На цій позиції українські бійці мають бути надзвичайно пильними і обережними. Спускайтесь швидко, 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 швидко. На цьому місці доводиться працювати навприсядки, оскільки надто небезпечно. З того боку працює ворожий снайпер. Ось прямо тут був поранений кілька днів тому український воїн. Їхній снайпер ранив нашого хлопця. Не соблюдається з їхньої сторони ніякої режиму тиші. Ведуть себе дуже подло. На вулицях колись заможного селища Зайцевого, поблизу окупованої Горлівки, свіжі вирви від артилерійських мін. Для нас це обидні речі. Тобто, отакое там прилітає, зривається, літає над головою. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Валерій Ліщук, телеканал «Інтер» із Донецької області. Три людини загинули та ще до 10 постраждали через буревій. Негода вже другу добу вирує на західних та південних областях. Пориви вітру сягають 30 метрів за секунду. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині і Тернопільщині рятувальники оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Ураган очікують там і сьогодні. У Вінниці через буревій загинула 11-річна дівчинка та 29-річна жінка. На обох упали дерева. У Коростишеві в Житомирській області вітер зірвав покрівлю з магазину та полетіла на людей. На місці загинула мати та тяжко травмована її донька 24 років. В Одесі вітер повалив дерево просто на дитячий майданчик. На той момент там гуляв молодий батько з двома малюками. Він встиг прикрити собою дітей, вони відбулись переляком. А ось сам чоловік постраждав. У нього переломи. І ще троє людей постраждали в Миколаєві. Там, в центрі міста, дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травми отримали троє дітей – 3 та 9 років. Їх доправили до лікарні. Ще в одного пасажира – поранення різного ступеня тяжкості. На Львівщині без електропостачання залишилось понад 150 населених пунктів, десятки повалених дерев та пошкоджені автівки. Територія Львова та області зберігається порив вітру до 35-40 метрів за секунду. Тому звертаємося до всіх мешканців міста Львова та області бути обережними, звертати увагу на дані конструкції та дерева, не знаходитись під ними. Частково просто небо залишилась сім'я в житловому будинку у Львові. Вітром знесло покрівлю. Сильний вітер був. І кришу знесло, і воно все почало падати. Дом тросся, і такий грохот стояв, що я думала, що в нас балкон завалився, бо він в аварійному стані. На Прикарпатті вітер повалив десятки дерев, рекламні щити та зірвав дахи з будинків. Без покрівлі дитячий садок в селищі Богородчани та школа в місті Калуш. А в селі Вовчинець обвалилась стіна будинку. Обійшлося без постраждалих. Проте мешканці тепер бояться, аби не завалився увесь дім. Якщо воно завалиться, зразу впаде весь дах. А дах – це черепиця. Черепиця дуже тяжка. Вона як завалиться, то завалиться всередині кімнати. Буревій спричинив масові вимкнення ліній електропередач. Для відновлення залучили додаткові бригади. На Рівненщині через буревій без світла сотні сіл. Ураган викорчував велетенські дерева, а ті своєю чергою трощили паркани, автівки та будинки.
Дерева лежать по місту, є багато, в парках так само попадали. Зараз основне таке прорізаємо і прибираємо проїжджі частини, проходи для людей. На Закарпатті сильний вітер зірвав дерев'яну вежу Невицького замку. Її уламки розлетілись на десятки метрів. Вітер пошкодив переважно верхній ряд кладки каміння, тож більша частина пам'ятки 13 століття встояла. Доступ туристів до замку тимчасово обмежено. Юлія Жешко, новини, телеканал Інтер. Не минула негода й столицю. Тут вітер повалив дерева та паркани. Серед потерпілих – одна жінка та велосипедист, на якого впало дерево. У середмісті сильний вітер зірвав 70 квадратів даху. Шматки понівеченої покрівлі обвалилися на автівки, припарковані на вулиці Лисенка. Загалом рятувальники 14 разів виїжджали на допомогу і закликають киян не виходити з дому без нагальної потреби. Якщо все ж таки ви, перебуваючи на вулиці, потрапили у такі несприятливі погодні умови, то, звичайно ж, намагатися не ходити під старими високими деревами, уникати лінії електромереж, звичайно, намагатися перечекати дуже сильні поривчасті вітри у якомусь приміщенні. Потерпає від шквального вітру і Європа. Буря налетіла ще в п'ятницю. У Чехії тисячі знеструмлених будинків. В Німеччині через шторм припинила роботу залізниця. А сьогодні там лютуватиме вже новий ураган – Франц. Тетяна Логунова розкаже більше. Рух усіх потягів тимчасово припинено. Такі оголошення на вихідних можна було побачити на вокзалах міст Західної Німеччини. Ураган Еберхард повністю паралізував залізничне сполучення у регіоні. Це дуже погано, мені терміново треба до Берліна. Маю там низку важливих зустрічей. Зараз спробую дізнатися, коли потяги ходитимуть знову. Залізничний рух відновили тільки під вечір, але пасажирів попереджають, ходять не всі потяги і дуже ймовірні серйозні запізнення. Вітер, який буквально збиває з ніг, і сильний дощ у переміші з мокрим снігом. Буревій Еберхард приніс негоду на всю територію Німеччини. Метеорологи повідомили, у найбільш постраждалих районах сила вітру досягала 150 кілометрів за годину. Жертвою стихії стала щонайменше одна людина. У землі Північний Рейн-Вестфалія загинув водій, на автівку якого звалилося дерево. Ще кілька людей теж через падіння дерев серйозно травмовані. Тим часом метеорологи попереджають, на зміну Еберхарду вже йде інший черговий буревій. Він теж принесе дощі і шквальний вітер. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини, німецьке бюро телеканалу Інтер. На місці падіння літака в Ефіопії знайшли дві чорних скриньки. Це бортові самописці, які фіксують переговори пілотів. Їх направили на експертизу. Тим часом одразу кілька країн зняли з рейсів літаки Boeing 737 MAX. Зокрема, Китай, Індонезія і Південна Африка. Адже ця модель потрапила в авіатрощу вже вдруге за півроку. Торік такий самий лайнер розбився в Індонезії. Після трагедії в Ефіопії акції компанії Boeing упали на 20%. Це найбільше здешевлення за останні 20 років. Нагадаю, унаслідок катастрофи в неділю загинули 157 людей. Це усі, хто був на обловку літака, що прямував з Адіс-Абеби до Найробі. Серед них 22 працівники ООН. На поле бою перетворилися вулиці грецького міста Галаксідіон. Зброя – це пакети з пофарбованим борошном. Учасники висипали одне на одного 2,5 тонни борошна. Це щорічна традиція. Започаткували її ще 2 століття тому. Тоді місто захопили турки і забороняли фестивалі. Тож греки посипали одне одного попелом і танцювали на вулицях. Потім золу замінили на борошно. Розрахуватися молитвою за паркування можна у польському місті Лоць. Тамтешній храм Божої Матері пропонує водіям помолитися. Кожні 15 хвилин стоянки біля церкви коштують 10 Аве Марія. Тим, хто приїздить на богослужіння, дозволено не платити. Місцеві священники кажуть, молитва допомагає автомобілістам заспокоїтися і не хвилюватися. Нехай ефективними будуть усі ваші методи боротьби зі стресом. Легкого та продуктивного вам дня. Побачимося о 8:00.